Наближаються травні висвіта і затяжні вихідни. Більшість чернігівців в ці дні планують відпочити на природі. Майські праздники основна природі проводять всі з друзями, свіжий воздух. А в Чернігові багато місць, це яловщина в принципі можна не знаю, за мостом куди небудь вийти. Ну то есть на природу в ліс. Речки. У Зеленбуде запевнили, всі зелені зони міста доступні для відпочинку. Проте містянам нагадали, що у лісі необхідно бути обережними та забороняється розводити багаття в соснових лісопарках. Містяни е з з хочуть побути на природі, то до їхнього розпорядження всі е зелені зони для. Відпочинку, але ж відпочинок відпочинку різні і розводити там, наприклад, багаття в соснових лісопарках це суворо заборонено, бо вони більш. Піддаються виникненню пожеж приготувати ж м'ясо безпечно. чернігівці зможуть на вже встановлених мангалах у лісопарках в лісопарку є Кордівка це вздовж тропи здоров'я. Є п'ять мангальних зон, які встановлені безпосередньо комунальним підприємством Зеленбуд. Ще одна мангальна зона, дуже велика поляна. Також по тропі здоров'я в тому ж самому лісопарку. Окремо є ще три мангальні зони в лісопарку Березовий гай. Власники ж собак відпочити за своїми улюбленцями можуть у місцях вигулу домашніх тварин. Таких чернігові три. це березовий гай, марін гай і майданчик навпроти будинку номер 16 на вулиці Незалежності. А ось встановлення додаткових урн для сміття в травні в світа у зонах відпочинку не планується. Сміттєвих баків і урн дуже достатньо е в лісопаркових зонах, саме там, де передбачені місця відпочинку. Тобто, це і березовий гай. Там є м, два кільця. Великих, куди можна винести сміття. У Зеленбуди впевнений, для чистоти у парках їх кількість достатня. Однак журналісти гармати ТВ» вранці в понеділок, особисто побувавши в Березовому Гаю і Єливщини, переконалися, що спеціально відведених місць для сміття не завжди вистачає і зараз. Так що, вирушаючи на природу, чернігівцям не потрібно забувати народну мудрість. Чистя не там, де прибирають, а там, де не сміттять.